Вітаю, друзі! Багато хто зараз ставить запитання: а куди ще можна вдарити по Москві, щоб вони відчули такий самий дискомфорт, як після удару по НПЗ в Капотні? І мова ж не тільки про те, що влучили по об'єкту, який забезпечував на 70% паливом Москву і на 40% всю область. Ні, мова ще й про те, що це було психологічно дуже складно для росіян. Ну і по екології вдарило як треба. І тут відповідь лежить на поверхні. Бити треба по навіть не об'єкту, а по місцю. Місце, яке буде доволі болісним для росіян. Треба бити по торфищам, які навколо Москви. Чому я так вважаю? Зараз поясню. До речі, я проконсультувався у деяких експертів, і вони кажуть, що це дуже влучна ідея. Але для того, щоб зрозуміти, чому я пропоную саме це, треба відкатитися на 22 роки тому. 1 вересня 2004 року я був в Москві. Тоді там проходила велика книжкова ярмарка, яка відбувалася кожного року. Цей ярмарок, взагалі, на нього приїжджали зі всього світу. Ну, це було ще потужно, тоді ще Москва не була таким ворогом, як зараз. І так от, виставка проходила на ВДНГ. Чому я запам'ятав? Тому що 1 вересня 2004 року відбувся Беслан. І тоді вся увага була прикута саме до нього. Але на ярмарку не можна було знаходитись по іншій причині. На ярмарку був дим. Всюди. Щоб ви розуміли, в приміщенні, в якому проходив ярмарок, не могли знаходитись ніхто. Всі вийшли на вулицю, але на вулиці дихати було вкрай складно. Бо в Москві горіли торфища. І от цей торф, який палає кожної осені, створив неймовірний чад в Москві. Навіть в метро було дуже складно. Для тих, хто не розуміє, в метро працює вентиляція, все інше, але навіть там цей запах просто душив, як тільки міг. Тому росіяни вже тоді відчували цю проблему. Москалі не дуже люблять, коли це горить, і готуються до цього, там якось вони щось вирубають, щось заливають, ще щось. Але тут найцікавіше. Бо зараз, коли на Москві буде спека, і коли торфище так прогріється, що його можна підпалити, тут якраз наші дрони можуть бути дуже влучні. Поясню. ППО там немає. А що підпалювати є. І наші дрони, якраз які вміють підпалювати цю територію, можуть це зробити. Після цього, хто не знає, загасити це майже неможливо. Тому от це торфище, воно буде чадіти. Москва буде в такому сморіді, що ви навіть не уявляєте. І знову це буде вибухово. Тому що коли українські дрони підпалять торф, ну що сказати, москалі офігіють. І це спрацює. Окрім того, хочу нагадати, що бити треба не тільки по цих об'єктах. Бо вистачає, всі ж ви бачили, що останнім часом росіяни почали нищити просто український бізнес і, до речі, АЗС. Так, наша АЗС по повній програмі. Вони намагаються асиметрично бити і створювати проблеми. Ми б'ємо по НПЗ, вони по українських складах, які мають відношення до бізнесу. І от тут важливо так само відповідати по принципу око за око, зуб за зуб. І більше того, це може бути доволі ефективно. І це буде ефективно, якщо почнеться саме така історія. Бо та сама оголошена Зеленським 40-денна кампанія ударів в Росії, яка є спробою змусити Росію до переговорів щодо завершення війни до серпня, відверто буде краще, ефективніше працювати, якщо росіяни почнуть відчувати проблеми не тільки з нестачею палива, а ще й з нестачею всього, що тільки забезпечує життя Росії. Поясню, про що йде мова.
Кремль системно б'є по українському бізнесу. Ракетами і дронами знищуються величезні книжкові склади і склади АТБ, логістичні центри Нової пошти і склад електроніки Моя, виробництво нашої ряби і великі там курячі комплекси на Херсонщині. Є величезна кількість інших об'єктів. І тут важливо, щоб Україна збільшила перелік тих об'єктів, по яких треба бити на Росії. Ще раз кажу, не змінити, бити по МПЗ теж, але збільшити. Біля кожного складу Валдберіс або Озону ППО росіяни не поставлять. Але коли будуть палати мільярдні склади, а росіяни будуть отримувати те, що вони замовляють, повірте, це додасть присмаку оцьому 40-денному примушенню до миру. Повинні стати нові об'єкти легітимними цілями. Росіяни б'ють по українських об'єктах бізнесу, тож Україна б'є у відповідь. Склади Валберіс і Озона повинні палати так само, як палають сьогодні склади того ж самого АТБ або Моє. Палають склади у АТБ, до речі, магніти «п'ятерочка» повинні згоріти вщент. І, до речі, щоб ви розуміли, для Росії якраз рішення буде найстрашніше, бо великі склади в них є. А якщо їх не будуть, якось диверсифікувати цю проблему вони не зможуть. Не зможуть. Повинні горіти ДНС і Лиман-Про, Вкусвіль і Фікс-Прайс. Але головне, щоб почали палати склади красного і білого. Червоне і беленьке. Це найвідоміші алкомаркети, в яких величезні склади. Пам'ятаєте, як на початку війни пролетіло по складах Гудвайна? Ну, так я можу сказати, що час нанести удар у відповідь. І коли будуть палати дешеве пойло, до речі, бояришник залишиться, але дешеве пойло, і не буде чим бухати росіянам, і вони будуть розуміти, що це через війну, ну, я думаю, що це непогано дійсно спрацює для того, щоб обурення росіян трансформувалося ні, в ненависть до України, а ненависть до тих, хто розпочав війну. Бо так це спрацює. А якщо додати сюди, що палати будуть і ці родовища торфу, які там вистачає навколо Москви, їх от стільки на цих болотах, то це може бути синергією. Знайти всі об'єкти можна на мапах Google Maps, а через той же саме Google дізнатися, де найчастіше відбувається загорання торфища. Тож, всі вони знаходяться, всі об'єкти і торфища, на відстані можливих прильотів невідомих, але дуже позитивних дронів. І як я казав неодноразово, око, зуб за зуб ніхто не скасовував. Тож, варто все ж таки збільшити географію і частоту нанесення ударів. Ну, це, якщо ми хочемо дійсно, за 40 діб все ж таки примусити росіян до реальних переговорів, а не для того, щоб подивитися в очі Путіну, або знову щось погрожувати, а потім освоювати бюджети, які нам дає Європа, і розповідати з Європи, коли прильоти по Україні, що я повертаюся до України, бо там масовий прильот. Я пропоную реальні дії, реальні рішення, знаючи, як це працює. Чи скористається цим наша влада? Незабаром подивимося. Пропозиція є. Це інше залежить від Верховного Головнокомандувача, який ще одночасно є президентом і шоуменом. Хто в ньому переможе? Подивимось, бо результат буде про це казати. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, дякую, що підписалися і прокоментували. До речі, напишіть в коментарях, як вам ці ідеї. Це важливо. І поширте якомога більше. Ну, а головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ і допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо ЗСУ, і тоді це дійсно буде Україна, а Україна буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.